Чи можливо взагалі адекватно адаптувати дитину? Дуже багато залежить від дорослих. От у мене дитина співає там про чорні пакети. Я вже думаю, це нормально чи ні? Батьки постійно говорять про те, що русня, ми маємо їх повбивати, знищити. От 100% часу тільки такі послання дитина отримує. Які дії батьків і опікунів можуть точно зашкодити, принести ще й погіршення психоемоційному стані дитини? Вони розуміють, що їм страшно. І якщо мамі теж страшно, значить це реально якась небезпечна ситуація. І це окей боятися. Мама, я не можу заспокоїтись. І я розгадую себе маленькою, що в мене навіть комбінації таких слів не було в голові, щоб я сказала: мама, я не справляюся, я не можу заспокоїтись. Так, я завмерла на мить. Немає поганих батьків, є ті, які не мають належної допомоги і підтримки. Вітаємо вас, друзі! Це канал Здоров'я Лайф, канал лікарів для тих людей, які цінують своє життя і цікавляться своїм здоров'ям і процесами, які з тим пов'язані. Мене звуть Ніка Головенка, зі мною Олена Комар, і в нас сьогодні, як завжди, цікавенний епізод. Здоров'я Лайф – це проєкт громадської організації «Медичні ініціативи». Сьогодні в нас особлива тема. Всі ми переживаємо зараз надскладний час повномасштабного вторгнення, час війни, під час якої ми всі переживаємо стрес. Як переживають стрес наші дітки під час війни? Яким чином ми можемо їм допомогти, їх стабілізувати? І в нас сьогодні експерт – це дитяча психіатриня, лікарка Анастасія Бубляк. Пані Анастасія, ми вітаємо вас в нашій студії. Дякую, мені дуже приємно. Почнемо, мабуть, з того, чи можна виділити, наприклад, якісь найпоширеніші проблеми психічного стану у дітей, які переживають війну. І тут, мабуть, мені цікаво було б розділити, чи є різниця між тими дітьми, які пережили надстрес, тобто прямо найжахливіші події, які вони бачили, і дітей, які умовно безпечно, тобто вони чують вибухи, вони десь там спускаються в укриття, але щось таке страшне їх оминуло. В будь-якому випадку ми маємо дуже чітко розуміти, що всі ми переживаємо стрес в тій чи іншій мірі, але дійсно те, наскільки сильно це зачіпає дитину чи зачіпає дорослого, залежить від інтенсивності цього стресу, тобто від інтенсивності подій, які впливають на людину. Якщо це надмірний стрес, надмірні події, які впливають на дитину, тобто якщо дитина знаходиться в епіцентрі, якщо вона під окупацією, чи вся сім'я в процесі окупації, там страшно, вибухи, постійні обстріли, тобто надстрес, як ви говорите, звісно, це має значно більший ризик, ніж якщо дитина або доросла людина просто знаходиться в укритті, є повітряна тривога, чує, не чує вибухи, є ризик, звісно, це теж страшно, це теж в будь-якому випадку стрес, але точно той стрес, коли я знаходжусь під окупацією, тікаю під обстрілами, значно більше впливає, аніж той, коли я знаходжусь просто в укритті в відносній безпеці. І як саме він впливає? Що таке найпоширеніше можна, вам як психіатру, дитячому, побачити в дитині, які прояви? Точно ми маємо розуміти, що це височезний ризик посттравматичного стресового розладу, але дуже важливо зазначити, що абсолютно не всі люди схильні до ПТСР, і не у всіх він 100% розвинеться. Це стосується і дорослих, і дітей. Так. Більше того, ми маємо розуміти, що ПТСР не розвивається в перші хвилини після пережиття якоїсь травмуючої події. Тобто саме посттравматичний стресовий розлад, як діагноз, як патологія, він розвивається зазвичай не раніше, ніж через місяць, а в середньому десь через 6 місяців після пережиття психотравмуючої події. І тут теж важливо зазначити, що це не тільки війна, і не тільки якщо ти став жертвою чогось, якихось обставин. Ти можеш бути свідком і мати ПТСР.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку і напишіть, будь ласка, будь-який коментар, щоб якомога більше людей побачили це важливе відео. А окрім ПТСР, які стани ще от такі притаманні для воєнного часу можуть розвинутись патологічні стани ментального здоров'я у дітей? Завжди це підсилює ризик депресії, тривожних розладів. Зокрема, тривожні дуже сильно підсилюється ризик. І діти, які, ну і власне і дорослі, які схильні до тривожних розладів, це значною мірою підвищує зараз, от власне, і в дітей різних вікових категорій, і в дорослих набагато більше стало звернень саме з тривожними розладами. Генералізований тривожний розлад, коли є хвилювання щодо всього на світі, там, чи я вчасно встигну, чи не прилетить мій будинок, чи моя дитина виживе, якщо я відведу в садочок, там, не знаю, буде ракета, а якщо вихователька не впорається. Тобто багато тривог про все на світі, і це не тільки війни стосується. Буває дійсно, що тривога стосується тільки війни, і діти можуть хвилюватися, постійно проговорювати якісь ці події, які відбулися, постійно запитувати, чи так не трапиться знову, постійно уточнювати у батьків, чи ми в безпеці. Тому це дуже важливо, ось цей близький дорослий, який є базою безпеки для дитини, щоб він був стабільним і міг потурбуватися, попіклуватися. Дати відчуття безпеці дитини. А ці стани, які ви описали, є якісь такі першочергові симптоми, на які може звернути найближчі дитячі оточення, тобто це батьки, опікуни, вихователі в садочку. Якісь, можливо, це не буде така яскравий вже прояв, а якісь первинні такі ознаки, що вже варто подумати про те, що ця дитинка потребує допомоги, її ментальне здоров'я потребує допомоги. Тут я, мабуть, хочу зазначити, що нам важливо розділяти, тому що є гостра реакція на стрес, яка може виникати там в перші години після пережиття якоїсь травмуючої події. Важливо. І це не ПТСР. А ПТСР, власне, виникає, як я сказала, пізніше. Тобто це така відтермінована трошки реакція. І ось, власне, гостра реакція на стрес, вона теж може проявлятися такою емоційною замкнутістю, відстороненістю. Якщо ми говоримо про дітей трошки молодшого віку, вони можуть відтворювати в іграх те, що відбулося. Не знаю, напали окупанти, чи вибух якийсь, зруйнувався будинок. Вони можуть це все відтворювати в іграх, і це дуже тривожний сигнал. Це вже насторожує. Так, це має хвилювати батьків. Якщо ми говоримо про гостру реакцію на стрес, тобто от в перші вже тут і зараз. в перші години воно може почати проявлятися, і зазвичай гостра реакція на стрес поступово згасає і зменшується до місяцю часу, до 4 тижнів. Якщо так не відбувається, якщо є постійні спогади, порушення сну, дитина перестала їсти, чи, не знаю, там, постійно уникає спілкування з іншими, хоче говорити про травматичну подію, уточнює, перепитує, чи не трапиться, є оці хвилювання, що чи не буде цього знову, чи я знову не буду відчувати себе в такій небезпеці, як раніше, як це вже відбулося, це теж має насторожувати. Але теж важливий момент є в тому, що ми не маємо забороняти дитині про це говорити. Тому що фактично, що таке посттравматичний стресовий розлад? Це неінтегрована травматична пам'ять. Тобто тоді, коли ми постійно наш мозок відчуває ось цю тривогу, стрес і ніби постійно є готовим, що зараз це відбудеться. Тобто цей стрес, наче який не закінчується. Так, тобто це постійне відчуття, що зараз я це переживаю. Тобто наша свідомість в постійній напрузі, що зараз я в небезпеці. І якщо я правильно розумію, дитина ж вона не може, як дорослі, прям описати. Я тривожуся, отак схоже, як ви говорите. І дитина, як в дитини ця тривожність може проявлятися? Що вона буде робити чи не робити? Так, як я сказала, вона може ізольовуватись. Якщо ми говоримо про маленьких дітей... Так, напевно, вік тут теж важливий. Так, дуже важливий. Якщо ми говоримо про молодших дітей, вони можуть... До якого віку? Дошкільний вік, може бути молодша школа. Так. Вони можуть почати поводитися молодше свого віку, можуть там почати смоктати пальчик, постійно бути на ручках, тобто як геть малесенька дитинка. Так, регресувати хочеться. Так. Те, як я вже знову ж таки зазначила, що в малюнках вони можуть відображати, в іграх можуть відображати, відтворювати постійно, ніби повторно переживати ці події. Можуть постійно уточнюючі питання задавати дорослим,
знову ж таки, чи не трапиться цього, мають хвилювання, та, що я зараз в небезпеці, і постійно запитувати: мам, а все добре? А не буде, не прилетить ракета, а зараз тривоги немає. Ну, от прям постійно, тому що це тотально заповнює їх життя. Да? Коли ми говоримо про тривогу, так само і в ПТСР є цикл. Думка, емоція і поведінка. І тоді, якщо, наприклад, є тривожна думка, що зараз прилетить ракета і я помру, да? Є емоція, страх, відчай, да? І тоді є поведінка, я запитаю, і це трошки знизить мою тривогу. Тимчасово, на короткий період часу. Але в довгостроковій перспективі це не допомагає. І тоді, якщо ми вже говоримо про розлад, да, тривожний розлад чи ПТСР, то, власне, це вже є показом до звернення до фахівців. Ну і знову ж таки, нічні жахи, загалом порушення сну. Дитина може так дуже тривожно спати, крутитися вночі, проситися до батьків. Теж такий свого роду регрес, да, тому що якщо дитина вже спала окремо, вона починає проситися, щоб бути поруч, тактильно відчувати маму, тата. Підлітки, як в них змінюється поведінка? Середня школа і підлітки дуже часто вони можуть ставати агресивними, прям так імпульсивно реагувати, знову ж таки, ізольовуватись, можуть навпаки якусь таку деструктивну поведінку мати якісь компанії не зовсім хороші, скажімо так, можуть уникати спілкування з батьками. Теж дуже залежить, насправді, як батьки поводяться і як батьки реагують. Тому що теж дуже часто, на жаль, буває від батьків, що вони можуть знецінювати почуття дитини. Та? І коли дитина починає говорити про свої почуття, що мені страшно, мені неприємно, я там хочу бути поруч, батьки це сприймають як щось неважливе. Та? І дитина отримує таке послання, що твої потреби, твої почуття неважливі, і, відповідно, ти неважливий, і тоді дитина йде шукати когось іншого, з ким вона може про це поговорити, поділитися і відчути ось цю підтримку і безпеку. Теж дуже багато залежить від досвіду, який мали батьки, тому що тут теж частково про стилі батьківства, бо, направду, якщо батьки є такими дуже директивними, та, і вони там націлені на якісь результати, і дитина має відповідати якимось чітким очікуванням, та, постойки смірена, і не можна там взагалі говорити про свої почуття, хлопчикам не можна плакати, та, соберись, тряпка там, і так далі, то дитина не може поділитися тим, що вона зараз відчуває. І вона не може сказати, що їй страшно. Вона вчиться, що я не можу, я не маю права на якісь певні емоції. Та? І тоді я закриваюсь. І якщо мені дуже страшно, я ніколи про це батькам не скажу, бо вони мені не дадуть якогось, знаєте, фідбеку. Вони не зможуть попіклуватися про мене. Дуже важливо про те, як правильно поводитись батькам в тій чи іншій ситуації. Ми сьогодні ще будемо розмовляти. А зараз мені цікаво, пані Анастасія, це не перша війна, на жаль, яку ми переживаємо. Чи є дослідження про вплив довготривалої війни на майбутнє ментальне здоров'я в майбутньому дітей? Чи ми можемо опиратись на ці дослідження, щоб розуміти, які перспективи чекають наших дітей? Насправді є багато досліджень, які показують, що діти, які тривало переживали війну, які народилися в війні, які зростали в часі війни, навіть якщо вони не були в епіцентрі, тобто якщо вони не переживали там руйнування, не було ракет, які прилетіли прямо в їх будинок, вони не були під окупацією, все одно це постійний стрес, безперервний стрес, ти постійно в очікуванні, ти постійно мобілізований, що щось трапиться, що буде повітряна тривога, ти моніториш, ти знаєш там, які вже є шахеди, ракети і так далі, ти знаєш, який вищий ризик, де нижчий ризик, що робити, йти в укриття, йти в коридор, тобто ти постійно наготові. І це впливає. І є дослідження внуків і дітей, людей, які пережили Голокост. І є дослідження дітей-сирійців, які біженцями були, які вимушені були тікати.
І вони показують, що значно підвищується ризик навіть трансгенераційно, тобто не в цьому поколінні, а через декілька поколінь підвищується ризик депресії, тривожних розладів, ну, зокрема ПТСР, якби це само собою зрозуміло. Але от, наприклад, ті сирійські діти, які змушені були з сім'ями тікати, навіть перебуваючи вже в умовах безпеки в іншій країні, де немає абсолютно ніякої небезпеки для них, немає загрози. 2-3 роки вони там перебуваючи, все одно мали ПТСР, депресію, тобто це значно підвищує ризик. Якщо говорити про такі адаптивні способи поведінки, в нас, наприклад, в більшості з нас, хто залишився тут, у нас є така ілюзія безпеки. Ілюзія, що я піду в коридор і залишуся живим, і багато-багато таких, як ми розуміємо, де міг, де не міг, можна їхати на роботу, а може ні. Чи можливо взагалі адекватно адаптувати дитину? Щоб як навчитися самому якомусь бути, здаватися спокійним, чи краще не здаватися спокійним, а говорити, що я зараз хвилююся, але все буде добре. Чи це теж такий самообман, і дитину адаптувати неможливо, щоб вона якось зростала в якісь такі теж ілюзії безпечного світу? Точно на 100% ви не зможете адаптувати, щоб абсолютно це безслідно відбувалося. Але максимально створити умови, щоб мінімізувати ось цю травматизацію, це реалістична історія. Дуже багато залежить від дорослих. І ось те, що ви говорите, здаватися спокійним, це не працює. Діти завжди супер класно щитують емоції батьків. І як би ви не намагалися показати свій зовнішній спокій, внутрішню тривогу вони відчують. Тому з дітьми важливо бути чесними, не обманювати, максимально прозоро говорити про те, що відбувається, що ви відчуваєте, тому що це теж нормалізує їх емоції. Да? Тобто вони розуміють, що їм страшно, і якщо мамі теж страшно, значить це реально якась небезпечна ситуація, і це окей боятися. Тобто ми в будь-якому випадку маємо дозволяти ці емоції. Це окей почуватися некомфортно, це окей сердитись, це окей розчаровуватись, це окей боятися, це нормально. Будь-які емоції – це нормально. Я чула, бо часто мама боїться своїм переляком і своїми сльозами налякати дитину. І оце таке утримання. Мені здається, дитина ще більше, бо вона не розуміє, вона щитує емоцію, нічого не може зрозуміти, їй ще тривожніше. Бо для дитини основне – це близький дорослий і це безпечне середовище. А безпечне середовище – це передбачуваність. Для дитини дуже важлива передбачуваність, бо, власне, передбачуваність – це про безпеку. Що ми можемо, як дорослі, робити? В першу чергу, попіклуватися про себе, про свій емоційний стан, про свій ресурс, тому що якщо ми будемо в супернересурсі, не спати 3 ночі, перечитувати новини, ми не зможемо адекватно попіклуватися про дитину. Тому перше, що ми маємо робити – турбуватися про себе. Наступне, що ми маємо робити – це відновити рутину, наскільки це можливо. Якщо це неможливо відновити, переїхали в іншій країні чи, в іншому місті, зробити нові якісь ритуали. Тобто має бути стабільність. Ще раз, стабільність – це дорівнює безпека для дитини, тому мають бути рутинні ритуали, чистити зуби, купатися, ходити в школу, їсти за графіком в один і той же час, в один і той же час прокидатися. Те, на що дитина опирається. Так. І дорослий, насправді. І тут логічно народжується наступне питання, які дії батьків і опікунів можуть точно зашкодити, принести ще й погіршення психоемоційному стані дитини? Трошки попередньо я про це проговорила. Тобто ось ця заборона емоцій, не приймати емоції, не дозволяти емоції. Це точно погана ідея, тому що це викликає у дитини почуття провини за свої емоції, це ще погіршує стрес. Надмірна емоційність – це не просто емоційність, тобто завжди є причина. І якщо ми говоримо про таку настільки виражену тривожність, що це значною мірою впливає на якість життя мами, дитини, тата, сім'ї в цілому, тоді ми маємо подумати, чи є якісь труднощі безпосередньо в мами, тобто чи є тривожний розлад, чи, можливо, депресія, бо це дуже часто, на жаль, зараз загострення. І якщо
мама не попіклується про себе, вона не зможе в належний спосіб потурбуватися про дитину. І відповідно, якщо мама постійно, ну це може бути насправді не тільки мама, це може бути бабуся, тато, дідусь, дядя, Близькі тьотя, оточення. неважливо, близькі люди, які часто знаходяться в контакті з дитиною. Якщо вони транслюють постійно тривогу, от вони постійно такі ажитовані, хвилюються, постійно там, ага, давай промоніторимо, ага, давай на вулицю не підемо, а раптом там буде тривога, а ми не встигнемо добігти до укриття. Тобто дитина постійно щитує ці сигнали, що я живу в тотальній небезпеці. І це небезпечно. Виходити на вулицю, гратися на майданчику, йти до друзів, йти в садочок. Я мушу бути десь поруч з кимось близьким, там, з мамою, з бабусею, бо інакше трапиться щось погане. І таким чином ми формуємо середовище, яке змушує дитину жити в тривозі, і, відповідно, це може спровокувати в дитини тривожний розлад. Тому що, якщо ми говоримо про тривожні розлади, як і депресивні, власне, тут має бути збіг двох факторів. З одного боку, це є генетична схильність, і якщо, наприклад, мама, бабуся тривожні, мають тривожний розлад, це вже генетична схильність. А з іншого боку, мають бути середовище, умови і обставини, де ця схильність може реалізуватися. І от, власне, створення оцього середовища, війна, реальна загроза, небезпека, мама, яка постійно говорить про небезпеку, не пускає гуляти, не пускає на майданчик, там, спати тільки в коридорі. Тобто я постійно знаю, що я в небезпеці. Мені це транслюється. Навіть з мамою, навіть Так. вдома, будь-де. Так, Угу. так. Ну і так, як ви вже проговорили, що не приховувати. Тобто тут теж треба таку межу знайти, якщо мама дійсно тривожна, і вона не піклується про себе, тобто вона не віддає належне про реальний стан свого ментального здоров'я. І тут треба порекомендувати, напевне, мамі оцей баланс знайти, щоб і ви говорили про те, що не демонструвати, що я спокійна, все окей, ракети летять, але все добре, і не впасти в цей стан, коли майже панічна атака. Це надскладні ситуації. Так. Якщо ми говоримо про людину, яка реально має, справді має труднощі і має тривожний розлад, і направду це жахливо важко впоратися з цим. Це дуже складне завдання для людини, яка тривожиться. Це практично нереалістично в ситуації, де реально є загроза, реально є повітряна тривога, є реально ризик. Ми не можемо оцінити, наскільки високий цей ризик в даний момент. Ми можемо дуже суб'єктивно, там взлетів міг, але пусків не було, окей. Продовжуємо свої справи. Так, але коли ми говоримо про тривожний мозок, це як, грубо кажучи, як сигналізація в машині. Тобто, якщо вона чутлива, там пробігла мишка і вона вже кричить. Якщо сигналізація не чутлива, там, не знаю, шахеди летять, гром, блискавка, вона мовчить. І от, власне, це біологічно обумовлено. Тобто ця сигналізація буде чутливою чи не чутливою. Якщо сигналізація чутлива, і ми знаємо про цю свою особливість, то ми маємо навчитися справлятися з тими викликами. Особливо, коли в нас є маленька дитина в умовах війни. Друзі, сьогодні надважливий епізод, і, думаю, дуже належно буде тут сказати дякую всім силам ППО за те, що ми маємо можливість продовжувати жити, працювати і записувати такі надважливі подкасти сьогодні. Ми говоримо про ментальне здоров'я діточок під час війни. В нас прекрасна Анастасія Бобляк в гостях. Ми продовжуємо. Вперше ми живемо в війні, в справжній війні, не ті, які бабуся там розповідала, а вже реалії, вже достатньо часу пройшло, щоб вже прям сформувався якийсь свій досвід. І от питання, на яке мене наштовхнула ситуація. Колись, це було ще другий рік десь війни, грається мій син, і він щось так має таку вантажівку, когось там запихає туди якихось чоловічків, вони випадають, він ще їх більше запихає, щось там. І я його запитую, а що в тебе зараз відбувається? І він каже, я везу ховати наших захисників. Так, я завмерла на мить. Окей. Десь я розумію, що це фон, десь він почув, якось так ще я в ігровій формі його попитала. Так ніби він, як факт, це приймає і продовжує цю гру. Тобто цей процес вже став частиною гри. І я почала звертати увагу на те, що часто батьки, повторюсь, тому що вперше
вони не розуміють. Ці жарти дітей, ну, у мене донька старша підліток, там чорний гумор страшний, про чорні пакети, про... Запікаємо потім, оце все. І Мала таки видає. ну так, і кажу, чого ти не встаєш, гримить? Ну, то і оця ситуація Це реально смішно, якби не страшно. так, отак, що ми ніби десь сміємося, а десь батьки запитують. Ну, от в мене дитина співає там от про чорні пакети. Я вже думаю, це нормально чи ні? Але ми ж теж так вже жартуємо. Де це нормальна адаптивна ситуація, що діти живуть в цих реаліях і граються в захисників, які ховають. В мені дитина собі відламує в іграшки, ручки, ножки і каже, що це протез. Чи це вже якийсь тривожний дзвінок? Ну, насправді це нормальний спосіб адаптації. Ну, нормальний в плані, що ми живемо в цих реаліях і ми намагаємося впоратись з тим, де ми знаходимося. Інша справа, якщо надміру багато насилля транслюється, якщо надміру багато жорстокості, якщо батьки постійно говорять про те, що, типу, русня, ми маємо їх повбивати, знищити, та от 100% часу тільки такі послання дитина отримує. Тут вже питаннячко є, тому що це така певною мірою агресія. Але в цілому ми живемо в надзвичайному стресі. І той спосіб, який ми знаходимо, як з цим впоратись, це окей. Те, що діти переносять це на гру, це теж окей. Бо діти отримують інформацію, отримують досвід з простору і середовища, з фону просто. так, в якому вони знаходяться. І це так само нормально, як грати в стоматолога. Так, і до речі. так само нормально грати там, не знаю, в швидку допомогу. І так само нормально, я пам'ятаю, на початку війни діти, які ставили шлагбаум палкою і зупиняли машини, перевіряли, відкривати багажник просили. Тобто це те, що вони бачать, те, що вони відтворюють в грі. Це соціальна гра, це рольова гра, і це нормально абсолютно. Коли ненормальна вже гра стає. Коли ми розуміємо, що тут вже не трошечки, я не знаю, вже перевищення. Коли тільки ця гра, ну, тобто це переважна більшість часу лише ця гра. І коли це прям визначає як насилля, та? Тобто от навмисно нашкодити, зламати. Особливо, якщо це переключається з іграшок на, наприклад, домашніх тварин. Та, от, типу там, не знаю, я ТЦК, я запакую там собаку і відвезу її на війну, нехай її там вб'ють. Ну, наприклад. Прям вже переходить в реальне насилля. Так. Коли це фактичне насилля, коли скручує собачку, там кудись запихає, ну, умовно, да? Оце вже прям дуже не окей. Ну, в мене просто є такі пацієнти, тому я отак про це говорю, бо це реальні історії. Тут важливо батькам не замовчати, не робити вигляд, що нічого не відбувається. Оце важливо не нормалізовувати, бо це не окей. Коли це теж, коли от в діалогах це не окей, коли теж агресії багато чи ще щось ми маємо звернути увагу? Коли це фізично проявляється, там, умовно, якщо хтось говорить російською мовою, то там інша людина може його кривдити, там, вдарити, не знаю, обматюкати, штовхнути, вигнати. Та, ну, це вже не окей. Так. Хоча ну, ми маємо розуміти, що люди намагаються відсторонитися, максимально ізолюватися від мови окупантів, вони мають можливість і стараються це якби зробити в той доступний спосіб, як їм це вдається, бо вони не можуть в інакший спосіб. Тобто тут теж питання, наскільки дитина, доросла людина може в асертивний спосіб пояснити, що, на жаль, це зараз неприйнятно, це не окей так робити. Ну, грубо кажучи, що людей бити не можна на вулиці, якщо так. вони тобі не подобаються. Ну так. А як батькам, наприклад, якщо вони бачать, дитина якісь малюночки там вона малює про війну, от грається, як я розповіла, щоб розділити це переживання з дитиною, чи доречно в цю гру включитися якось теж безпечно і продовжити разом, а потім, давай намалюємо після оцього поганого там сонечко. Так, супер, це супер. Насправді це найкращий сценарій, якщо ми цю гру завершимо якимось розрішенням ситуації в позитивний спосіб. Тому що діти поки що цього не бачать.
І їм часом важко ось продовжити сценарій таким чином. Тому, якщо близький дорослий, чи психолог, чи педагог, неважливо, якщо він включиться і допоможе дитині говорити про майбутнє, розвинути цю гру в ту сторону, в те русло, де війна закінчується, відбудовуються будинки, люди реабілітовуються, там, не знаю, з'являються нові люди, діти народжуються, все класно, там, ми в ЄС. Ну, типу, мається на увазі, що все стає добре. Ось таке завершення гри дає дитині можливість думати про те, що майбутнє може бути інакшим, не таким, як зараз І таким чином відбувається. автоматично тривожність трошки Так, зменшується. так. Тобто ми, батьки, самі вже можемо трошки допомагати в цьому дійсно. Мусим. Та мусимо. І мусимо самі дати Собі. можливість собі думати про майбутнє, не тільки катастрофізувати те, що відбувається зараз, не думати про те вже, що відбулося, як, скільки шкоди, скільки горя, скільки болю спричинила війна. Я зараз вас слухаю і відслідковую свої відчуття, і мені б зараз, ну, звісно, я собі так хочу допомогти, я собі цим допомагаю, і, можливо, батькам в мене було багато вини, особливо на початку війни, коли я відчувала, що я не справляюся з емоціями. Точно це відчували діти і почували ще більше, починали не слухатися, якось реагувати, плакати. Мене це ще більше дратувало. І я розуміла, що я не можу стабілізувати себе, щоб такою стати. Давай пограємо в сонечко, давай не зауважувати. І прям переживала. І я потім чула історії батьків, які кажуть, я пам'ятаю там початок війни, там я так накричала на дитину, їй ж було важко, а я її там ще вдарила. І виняться навіть досі. От як можна підтримати батьків, де вони дійсно не справлялися і були не найкращими батьками. Я розумію, що вони були найкращими, наскільки вони могли бути в той момент. Так. Мені дуже подобається фраза, що немає поганих батьків, є ті, які не мають належної допомоги і підтримки. Тому, направду, ми не можемо звинувачувати їх за те, що відбувалося в той момент. Ми маємо розуміти, що вони можуть не мати належних інструментів, як впоратись в той момент, в такій критичній ситуації, з тими викликами, які виникли в їх житті. Ми ніколи не переживали подібного досвіду, ми не знаємо, як з цим дати раду. Це зараз вже скільки часу минуло, вже багато є різноманітних технік. Вірніше, техніки існували і раніше, просто зараз це доступно широкому загалу, всі можуть прочитати, подивитись відео, скористатися цим. Коли це застає тебе зненацька, ти не знаєш, що з цим робити, тебе взагалі немає ідей, як допомогти собі, як допомогти дитині, чи тобі збирати речі, чи тобі лишатися, чи тобі їхати, збирати тривожну валізку. Взагалі в людини немає розуміння, що буде через годину, не те, що завтра. Тому пробачити собі, дати собі можливість реабілітуватися в майбутньому, дати багато опіклування, турботи. Ми не винні в тому, що зараз відбувається. І якими би ми не були суперкласними батьками, час від часу буває так, що ми не в ресурсі. І ми маємо дати собі можливість впоратися з цими викликами і потурбуватися про себе, і потурбуватися про свою дитину, якщо не в той момент, то в майбутньому, маючи вже якісь певні інструменти, які будуть помічними нам і дітям. Так, дуже гарно. Якщо все-таки батьки, опікуни зауважили і запідозрили, що все-таки є якісь певні психологічні, психічні розлади у дитинки, як правильно їм скласти маршрут допомоги, куди їм звертатись в першу чергу, де точно їм допоможуть. І окремим блоком ще таке питання хотіла поставити, якими точно навиками, техніками повинні володіти зараз всі ми, батьки, щоб допомогти дитинці, власне, при гострій реакції на стрес. Почнемо з того, куди звернутися за допомогою, ефективною. В ідеалі, звісно, першочергово звертатися до психіатра за діагностикою, тому що дуже важливо розуміти, що це, чи це депресія, чи це тривожний розлад, чи це ПТСР, тому що діагностичні критерії різняться і, відповідно, залежно від діагнозу вже потім будується допомога, тому що, наприклад, в КПТ є конкретні протоколи на різні розлади і, відповідно, різні техніки використовуються. Тому для психотерапевта дуже важливо розуміти, з чим я працюю.
Тому в ідеалі, перше, дитячий психіатр, якщо ми про дітей говоримо, і вже маючи діагноз, маючи рекомендації, далі вже звертатися до психолога, психотерапевта і вже коригувати, працювати. І, власне, психіатр визначає, чи є потреба тільки в психотерапевтичній, психологічній допомозі, чи є необхідність іноді дійсно і в медикаментозних втручаннях. Це Зрозуміло. тільки психіатр робить. Центри, куди звернутись батькам, якщо ви запідозрили, що у вашої дитинки є певний психологічний розлад, ми будуть в описі під відео. А ще про техніки, власне, в момент от якогось найнебезпечніший, в момент дикого стресу, чим ми маємо якими навиками ми маємо володіти, щоб підтримати себе і підтримати свою моментами дуже налякану дитину. Ну, коли ми говоримо про тривогу чи навіть панічну атаку, тому що часом так буває, коли дуже сильний стрес, і я не можу впоратись, це може там доходити до такого рівня, що може бути утруднене серцебиття, страх смерті, щось трапиться невідворотне, страшне, неминуче, і може розвинутися панічна атака. Це не означає, що це є панічний розлад, це не означає, що це вже ПТСР, але панічна атака може бути в кожного хоча б раз в житті. Це може трапитись, тим більше в нинішніх умовах. Тому перше, що ми маємо зробити, це змістити фокус уваги із цієї тривоги, яку я відчуваю, на щось інше. Що це може бути? Мені дуже подобається вправа, але це більше для підлітків, скоріше, може середня школа, підлітки і дорослі. Є вправа, називається вона п'ятірочка, може ви знаєте. Розкажіть. Мені здається, що ви знаєте. П'ятірочка. Чому п'ятірочка? Тому що вона зосереджена на 5 наших відчуттях. Тобто 5 предметів, які я можу побачити. Тобто, наприклад, там Олена, Ніка, свій светр, мікрофон, стакан і фігурка. Прям назвати те, що я можу бачити. Тобто ми, наприклад, дитинки панічна атака, ми кажемо умовно там Марія, дивись, склянка, чоловічок. Ні, а що як ти правильно? бачиш? Що ти бачиш? Назви мені, що ти бачиш зараз перед собою. Навіть якщо вона плаче, я не знаю, там стрибає в будь-якій ситуації, ми її зупиняємо і кажемо, ми назви, пробуємо, що ти бо не бачиш. факт, що вона зупиниться. Але мета є в тому, щоб із зосередження на отих відчуттях внутрішніх, що я зараз відчуваю, переживаю, оці емоції суперсильної тривоги, змістити фокус уваги на щось інше. Тобто на реалістичне. Так, на тут і тепер. Тобто 5 предметів, які я можу побачити очима, 4 предмети, які я можу торкнутися, прям фізично доторкнутися, там джинси, волосся, светр, не знаю, шкіра, тобто прям фізично доторкнутися. Так, в ідеалі так. 3 предмети, вірніше, 3 явища, мабуть, краще, які я можу почути на слух. Що я можу почути? От там я можу почути Олену, Ніку і свій голос. 2, які я можу відчути на нюх, на запах. І це теж важливо, якщо, наприклад, ви знаєте, що дитина схильна до тривожності, і ви маєте хвилювання, що вона може прям надміру тривожитись, і з тим важко впоратись, в ідеалі мати з собою щось таке пахученьке поруч. Це не обов'язково прям парфуми, хоча це теж може підходить. бути. Неважливо, там навіть яблуко понюхати, воно має запах. І... Що має запах? Так. Тобто 2, що ми можемо відчути на запах, і 1, що ми можемо відчути на смак. Будь-що. Вода, цукерки, не знаю, вода з лимоном. Неважливо. Лимонад, печиво. Неважливо. Те, що відчути на смак можемо. Дуже теж важливо всім володіти дихальними техніками. Дихальні, тут теж є варіанти, залежить від віку, наскільки ми можемо пояснити дитині. Якщо маленька Давайте візьмемо маленьких, там, з 3 до 6. Ми можемо, наприклад, запропонувати дитині покласти 1 руку на живіт, 1 на груди, і пояснити, що коли ми вдихаємо, живіт має надуватися як кулька. Коли видихаємо, здуватися, як повітряна кулька. І інша рука, в мене наразі це права, коли ми вдихаємо, наприклад, на 5 рахунків, рука рухається вгору до рота, і коли ми видихаємо, рухається вниз.
Угу. І обов'язково на животі в дитини має бути рука для того, щоб вона відчувала, як вона вдихає і надувається надувається живіт, і видихає, живіт здувається. Тобто дитині треба більше ось цього контролю. Та? Просто сфокусуватись на диханні важко, тому прям фізично вона має це відчувати руками. Ну і на рахунок, да? 1, 2, 3, 4, 5 вдихнули. В ідеалі затримали, і тоді видихаємо на 5 рахунків. Теж дуже гарно дітям заходить, ну і дорослим, власне, дихання по квадрату, теж, можливо, ви знаєте. Ми собі в уяві малюємо квадрат, вдихаємо, на куточку затримали, видихаємо, на куточку затримали, вдихаємо, на куточку затримали і видихаємо. Я прям повторила. Дуже працює і дуже недооцінюють ці вправи люди, бо там що, дихати, ну як це допоможе, а це дуже працює. Це дуже працює, так. А таке іноді, от я свої маленькі кажу, бачу, що така якась емоційна забіла, нема стресу, ну от просто там щось трапилось, поламалось, відламалось крило в Лоли чи ніжка. І я така бачу, і я так, Анечка, попробуй робимо глибокий вдох, видох і думаємо, що ми з Лолою можемо зробити. Один вдох і видох трошки може допомогти оцю емоційність? Чи Ну, не в зовсім? ідеалі це має бути хоча б 5-10 повторень. Ага. Окей, супер. Так. Дякую. Оцих квадратів. Квадратів. тобто не Просто одного глибокий вдиху. вдох і видих цього недостатньо. Так. Угу. Тобто ви її просто зупиняєте в моменті і скеровуєте її увагу на вирішення цієї проблеми, цього питання, яке відбувається. Це класно, але в моменті, коли є сильний стрес і ну, я не можу з цим впоратись, мені не прийде думка в голову, як я можу з тим вирішити питання. Але це так, от ви кажете, я не можу це впоратись, і я думаю, боже, наскільки наші дітки інші, ніж ми. От впала донечка, пошкрябала лікоть. Ну, це така неприємна історія, коли ти по асфальту. І вона плаче, намагаємося підтримати. І вона каже, озвучує, мама, я не можу заспокоїтись. І я розгадую себе маленькою, що в мене навіть комбінації таких слів не було в голові, щоб я сказала, мама, я не справляюся, я не можу заспокоїтись. От коли дитинка каже, мама, я не можу заспокоїтись, дихаємо. Так. Угу. Можеш, я поруч, ти впораєшся, в тебе все вийде, давай разом, біль мене. Тобто ми маємо дати їй розуміння, що це минає, що це не назавжди, що ти можеш. Це вимагає певного часу, зусиль, але разом ми впораємось. Супер. Супер, дуже дякуємо за такі гарні поради, які можна практично використовувати. Якщо взяти таку протилежність в плані така дитинка, щось відбувається, про щось говорять, я маю на увазі воєнний фон, а дитина така навпаки, типу нічого, ну от взагалі ні про що не говорить, нічого не цікавиться, якийсь оцей агресивний фон не підловлює, ну якась така відсторонена, замкнута. Наче ігнорує. Це ж теж може бути дзвіночком. Так, я говорила про те, що відсторонення це може бути, власне, проявом гострої реакції на стрес, от типу. Іноді ж просто Мені батьки не радіють. Ну, все от нормально. так, де батьки кажуть, та їй байдуже, чи йому там, він нічого не говорить, все в нього класно. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про геть маленьких дітей, ну, типу там рік, 2 роки, вони можуть, насправді, рівень їх свідомості не дозволяє їм усвідомити, що відбувається. І це окей, якщо батьки спокійні, вони можуть дати раду, потурбуватися, дитина може реально не сприймати це як загрозу, як небезпеку. Якщо ми говоримо про молодший шкільний, ну взагалі ж про шкільний вік, то це має насторожувати. Я бачила жінку, яка привезла дівчинку з Маріуполя. Вони просто всі бігли, і бігла перед нею сім'я. Мама, тато і дитина. Маму і тата вбили, і вони лежали мертві, а та дитина стояла і плакала. І вона, пробігаючи, вхопила її, і вони попали аж в Рогатин. І це було, бо я була дуже шокована тою історією. Це буквально на початку березня. Маленьке містечко, звідки я родом, от там був маленький дитячий будинок, і звідти транзитом, звідти приїжджали автобуси, вже везли їх кудись в Швейцарію, не пам'ятаю. А от я з цією жінкою безпосередньо розмовляла. І чи є шанси в таких дітей на те, що вони одужають? Тут багато має бути роботи з психотерапевтом, щоб, власне, інтегрувати ось цю травматичну пам'ять, цей досвід, бо це дуже болючий досвід. Плюс це втрата близьких дорослих, тих, хто про тебе піклується, хто твоя база безпеки, ти її втрачаєш, і, відповідно, навіть знаходячись в безпеці, де немає вибухів,
ти почуваєшся в небезпеці, бо в тебе немає опори цієї. Але в цілому, якщо є якісна психотерапія, тривала, ще раз повторюсь, бо це дуже болючий досвід. І якщо в тебе є хтось, хто може замістити, да, цих батьків, хто зможе попіклуватися, потурбуватися, бути поруч, ось ці закрити базові емоційні потреби, то так, шанс є. Але в будь-якому випадку діти, на жаль, дуже часто, якщо щось подібне відбувається там, з батьками, навіть якщо ми не говоримо про війну, там умовно батьки розлучилися, да? Діти дуже часто відчувають провину. І ця провина їх просто з'їдає. І це дуже важливо про це говорити, дуже важливо інтегровувати цю травматичну пам'ять, і дуже важливо дитині дати можливість усвідомити, що я цінний, просто так, моє життя важливе, не тому, що я когось захистив, про когось попіклувався, не тому, що я щось для когось зробив, а просто тому, що я існую. І я важливий. Просто так. Супер. А наскільки актуально, щоб повернутися до історії дітей, які втратили батьків під час війни, швидке усиновлення, інтеграція в іншу сім'ю? Чи важливо тут час грає на користь чи ні? Чесно, я не знаю навіть. Тому що таке занадто складний кейс. Неоднозначне насправді питання. Дуже тому багато що, факторів там. бувають. Тому що з одного боку це класно, що їх якби оточують там турботою, піклуванням, але теж ми маємо розуміти, що у дитини скоріш за все буде травма прив'язаності і скоріш за все в них буде протест. І якою би ви турботою і піклуванням їх в цей момент не оточили, вони не захочуть іншими людьми замінити своїх батьків. Зараз, в гострому періоді. Тобто вони, скоріш за все, будуть так це сприймати. І це дуже важке, насправді, питання. І я думаю, що скоріше має бути спершу якісна психотерапія, да? Тобто, щоб дитина впоралася з тим всім, що з нею відбулося, а потім вже ось ця така реабілітація, грубо кажучи, в новій сім'ї. Піклуючому середовищі. Причому ця сім'я має теж бути в регулярній терапії, та яка візьме цю дитину. Так, і насправді є дуже багато, не дуже багато, а є курси для батьків. Всі діти, які втратили батьків. З будь-якої причини. Да, з будь-якої причини, які знаходяться в дитячих будинках, вони мають травму прив'язаності. І працювати з такими дітками важче завжди, значно важче. І навчити їх любити по-новому, іншу сім'ю, інших батьків, інших дорослих людей, які зможуть повірити в те, що вони зможуть тобі дати турботу і піклування, це окреме і дуже важке завдання. Тому це насправді дуже важка історія. І неважливо, чи це вони втратили на війні батьків, чи вони з дитячого будинку, власне, що їх батьки покинули там. В будь-якому випадку це травма прив'язаності. Інший момент, що діти, які втратили батьків на війні, вони ще мають травматичну подію в плані, що це було страшно, боляче, важко. Там вони тікали, знову ж таки, ця окупація, обстріли, вибухи. Тобто дуже багато стресу, окрім травми прив'язаності. Тому дуже багато різних факторів, які нашаровуються, і з кожним з цих факторів треба окремо працювати. Важка і тривала робота. Ще, Анастасія, таке питання, поради батькам. Зараз це мама, яка залишилася з дитинкою, батько якої – це наш герой, який загинув, захищаючи нас. Які правильні кроки тут будуть мами щодо того, щоб максимально вберегти психічне здоров'я дитинки? Тут насправді кроки є подібними до тих, як ми намагаємося інтегрувати будь-яку травму. І коли дитина втрачає близького дорослого, нам дуже важливо, перше, це забезпечити пам'ять про цю людину. Друге, дуже важливо залучити дитину в ритуали. Тобто, от дуже часто батьки,
мами там наразі, да, не беруть на похорон, там, уникають будь-яких розмов про це. Це дуже неправильно насправді, тому що для дитини дуже важлива ясність, зрозумілість, що відбувається, і їй дуже важливо в належний спосіб попрощатися, та? Тому що це те, що, ну, знову ж таки, інтегровує ось цей травматичний досвід. І навіть якщо там умовно ми говоримо там про один із варіантів психотерапевтичних втручань, коли є травматичний досвід, коли є пережиття втрати, то говорити про це, багато про це говорити, не уникати цих розмов, не говорити дитині, що все нормально, все минеться. Тобто не уникати розмов про те, що відбулося, да? Не казати там все нормально, все минеться, нічого страшного не трапилось, ми там, не знаю, розберемося. Да? Тобто ми маємо чесно говорити про те, що відбувається. Для дитини це дуже важливо. Тобто на рівні дитини, відповідно до її віку, але ми маємо пояснити, що відбувається, залучити її в ритуали, можливо, зробити якісь такі невеличкі, знаєте, або куточок там пам'яті тата, чи там зробити якийсь малюночок, чи прощальний лист до тата. Ну, от, Завершення, щоб відбулося. Так. А з якого віку готові вже дитинка, з якого віку ви рекомендуєте дитинку брати вже на цей ритуал прощання з татом, ну, в контексті цього питання? Ну, точно однорічну, дворічну, ну, ми можемо брати, але мало ймовірно, що там буде якесь з якого віку вже важливо взяти її? Розуміння. Ну, я думаю, що з 3 точно вже важливо, так. Це дуже важлива інформація зараз. Угу. Тому що я знаю, особисто я знаю дуже багато батьків, які навіть в 4 і 5 років ще не говорять діткам про смерть, і цю тему відповіді, де тато, де бабуся, там дідусь чи ще хтось, вони просто оминають. Угу. Важливо так не робити. І окрім того, теж, знову ж таки, попіклуватися про власний стан, щоб мати належний спосіб поговорити про це з дитиною в спокійній, приймаючій атмосфері, приймати емоції, не забороняти емоції, плакати, горювати, страждати – це нормально. Це не плач, заспокойся, підемо, щось тобі купимо. Не можна так робити. Ні. Це нормально. І ось це гостре пережиття втрати, ось цей період горювання, його треба прожити, не забороняти дитині цього. Це треба, це абсолютно окей. І собі дозволяти теж відчувати емоції. Не бути відстороненою, не блокувати свої емоції, не забороняти емоції дитини. Разом прожити це окей, і це нормально пам'ятати про тата, сумувати за татом, любити його, незалежно від того, він є поруч чи його немає. Ще раз повторюю, що ми можемо зробити якісь маленькі дрібнички, які будуть нагадувати про тата, да? Або там з дитиною, не знаю, намалювати якийсь малюночок, чи зробити якусь поробку, яка буде символізувати пам'ять про тата. Але не уникати цього. Тому що для дитини це оця невизначеність, це розцінюється як небезпека. Та? Те, що я говорила на самому початку, що для дитини передбачуваність – це дорівнює небезпека. Невизначеність, відповідно, що це не окей, щось відбувається, про що я не знаю, щось небезпечне, щось важливе, і щось трапиться погане, чи вже трапилось, а я про це не розумію, не знаю, що робити з тим. Ну і теж дуже важливо і травматичний досвід, в плані пережиття війни в цілому, і якщо є втрата близьких людей, то залучитися соціальною підтримкою. Тобто близькі дорослі, інші дорослі, які можуть попіклуватися про дитину, коли ти не в ресурсі. Говорити з людьми, які можуть тобі допомогти, з спеціалістами, якщо є в тому потреба. Якщо немає потреби в спеціалістах, просто говорити з друзями, з рідними. Це нормально і це потрібно. І просити про допомогу – це нормально. Це не про слабкість, це навпаки про силу. Бо часом люди бояться попросити про допомогу, типу я мушу впоратись. Це таке трошки пострадянське наше закладене ще глибоко-глибоко, тому
На жаль, поки що це ще є в наших поколіннях, в наших дітей. Я надіюсь, що вже цього не буде. А давайте тепер такий зробимо перевал після таких непростих тем і розмов. Ну, я думаю, що багато буде ще потім знято подкастів, коли закінчиться війна. Так Як сказали, це як все? мій Тимофій. Він каже, багато! Ну, багато ще буде інформації про те, як ми будемо з тим справлятися далі. Але все ж таки зараз, які є такі критерії, якісь ознаки, де можна побачити, що схоже стан дитини міняється і їй стає краще. От на що варто звернути увагу, щоб вже таку надію отримати? Угу. Ну, якщо, наприклад, ми говоримо про ігри, то із отого постійного фокусу уваги на насиллі, і сценарії, що відбулося в момент травматизації, травматичної події, ігри інші з'являються. З Лего відбудовувати щось, будинки нові будувати, там я будівельник. Тобто з'являються розмови і ігри, які говорять про те, що ось цей фокус уваги, який був на негативі, на тому, що відбулося, ось ця повторне пережиття на тут і тепер того, що відбулося в той момент, воно зміщується вже на щось те, що може вирішити це питання. Або просто зміщується фокус уваги на якісь інші ігри, які дитина може використовувати в повсякденні. І ми бачимо, що це вже не єдина гра, в яку дитина грає, і це не єдине, в що вона намагається вас залучити. І теж ми маємо розуміти, що стають більш позитивні, більш світліші і ігри, і малюнки, і в цілому спілкування. Дитина стає більш такою жвавішою, активнішою, простіше з нею взаємодіяти, менш закритою, менш відстороненою. Тобто все ж таки ви помічаєте, що стає дитині простіше взаємодіяти і в грі транслювати ось ці якісь повсякденні реалії, не пов'язані з війною. Сон – це теж дуже важливий момент, тому що коли є сни там, про війну, постійне відтворення цих, знову ж таки, травмуючих подій, якісь нічні жахіття, цього стає менше, це стає рідше, це зменшує рівень тривоги, і, відповідно, дитина вже перестає проситися спати з вами, то вже гарний сигнал, тому що вона відчуває, що вона може впоратися, спати самостійно в своєму ліжечку, і вона може з тим дати раду, якщо раптом, наприклад, вона прокинеться вночі і стане страшно, то вона може в якийсь момент порегулювати, поконтролювати свої емоції, впоратися з цією тривогою і повернутися до сну. І ще важливо для батьків, якщо, наприклад, дитина вже така більш стабільна, треба бути обережним в плані спогадів. А пам'ятаєш при дитині, як оце все почалося? Боже, як ми тікали, як було, а ти так боявся в тому сховищі. Це ж може теж такі... Це може тригернути. Але знову ж таки, ще раз повторюсь, що говорити про те, що відбувається, якщо це гостра реакція, гостре пережиття, треба. І прям в дуже деталях, прям супер деталізовано, прям як пахло, які були стіни, прям супер детально. Чому так? Тому що ми маємо перевести ось цю травматичну пам'ять в автобіографічну. Тобто це має інтегруватися настільки, щоб це не тригерило кожного разу, коли я про це згадую. Просто було таке всередині. Як кіно, тобто, щоб це був спогад, як коли я впав і збив коліно. Щоб для це цього на його такому треба рівні. жити, Про це треба проживати. постійно говорити. І навіть в КПТ є така техніка, називається повторне пережиття в уяві, коли ми закриваємо, пацієнт закриває очі і ніби в тут і тепер, в цей момент, не в минулому розказує, а ніби зараз він там знаходиться і дуже детально про це розказує, все, що відбувалося в найменших деталях. І, наприклад, ми можемо давати там домашнє завдання, написати те, що відбулося, або записати на аудіо його розповідь і надіслати, наприклад, щоб він переслуховував багато разів ось це, що він розказав, для того, щоб, знову ж таки, цю травматичну пам'ять інтегрувати. Тому говорити про події, які відбулися, ті, які
непокоїть, що страшно, небезпечно. Те, як було тоді, які були відчуття, які були емоції, які були дії, що ти робив, що бачив, не знаю, що не робив, та, яке було приміщення, які були навколо люди, що вони робили, який був одяг, яке було там зібране, не зібране волосся, взуття, босий, ну, тобто в найменших деталях. Описати ще раз цю травматичну Так. подію разом з дитинкою. Так. І так багато разів. І з дитиною можна це промальовувати, програвати, знову ж таки, з А при- позитивним розрішенням А сценарію. при цьому ми говоримо, але в результаті все закінчилось добре, так? Тобто Та, і- фініш оцей... Так, і обов'язково ось цей момент, що я поруч, ми разом, ми впораємося, що похвалити обов'язково дитину, що ти такий був сміливий, тобі було так страшно, мені було страшно, ми налякалися, були вибухи, там, не знаю, обломки летіли, ми тікали. Це було дуже-дуже небезпечно, але ти такий молодчинка, ти впорався, я тобою дуже пишаюся. От прям дати йому ось це розуміння, який він молодець, що він Що з він тим... впорався. Так, так. А потім, мабуть, такий ще місточок до повернути назад. Це було там, а от зараз ми з тобою тут. Зараз ми в безпеці. Якщо ви навіть в умовній безпеці, просто в укритті, говорити, що там було страшно, я розумію, ти боїшся, там небезпечно, але зараз ми в безпеці, я поруч, все окей, ми разом впораємось. Разом. Це дуже важливо. Вау. Пані Анастасія, ми дуже дякуємо вам. Ну, і за що? Та є дуже багато важливої корисної інформації сьогодні почули. Ми дуже сподіваємося, що її побачить велика кількість людей, тому що це надзвичайно потрібна сьогодні інформація для нас усіх, для усіх батьків, для опікунів, для людей, які втратили, для дітей, які втратили. На жаль, нам треба навчитись адекватно поводитись в неадекватних зовсім Ну, умовах. що ми всі робимо? Вчимось. Ми вчимось. Мгм. Дякуємо вам за допомогу. Дякую. Будь ласка. Дуже приємно.